Вже довший час у Радехівській поліклініці триває постійна програма під назвою «Доступні ліки». Вона має на меті зробити дешевшими медичні препарати для хворих окремих категорій. Деталі про цю програму розповів дільничий лікар-терапевт. В чому полягає суть цієї програми «Доступні ліки»? Програма «Доступні ліки», тобто ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми, можна отримати безкоштовно або з незначною доплатою. Тобто, щоб люди отримували, не платили свої кошти і мали добре, якісне лікування. Як, власне, такі ліки можна отримати? Ці ліки можна отримати таким чином. Звернутися в Радехівську районну поліклініку до лікаря-терапевта, отримати рецепт від лікаря і з цим рецептом прийти в аптеку, де має бути відзначено, що ця аптека бере участь в цій програмі «Доступні ліки» і отримає відповідний препарат. Як часто до вас звертаються такі пацієнти з такими ліками? Часто, кожен день. По гіпертонії 10-20 пацієнтів майже кожен день. По бронхіальній астмі менше, цукровий діабет виписує ендокринолог. Препарати на цукровому діабету. Також з 13 жовтня бере початок акція «Дні профілактики патології шийки матки і грудної залози у жінок у Львівській області». Такі обстеження можна буде безкоштовно пройти і у Радехівській поліклініці, яка у рамках програми також була забезпечена оглядовими медичними засобами та сучасним обладнанням. Традиційно щороку у жовтні проходить на території Львівської області програма по профілактиці раку шийки матки і молочної залози, яка відбувається за підтримки Світового банку. Запущений проєкт «Онкопревенція» і впровадження ефективних протипухлинних технологій у Львівській області. Суть програми заключається в чому? Рак шийки матки – це візуальна патологія, яку, на жаль, часто пропускається в зв'язку з тим, що жінки ігнорують профілактичні медичні огляди. В рамках реалізації програми Світового банку декілька закладів Львівщини отримали сучасне медичне обладнання, яке включає в себе комп'ютерне забезпечення і кольпоскопи з цифровою відеокамерою. Це дасть змогу покращити обстеження жінок і проводити його на місцях, тобто в районах. В рамках проведення акції профілактики шийки матки і раку молочної залози жіноче населення забезпечене безкоштовними оглядовими наборами і цитологічними щіточками. Не нехтуйте своїм здоров'ям, запрошуємо вас пройти огляд у гінеколога, а за потреби – мамографічне обстеження у регіональному скринінговому центрі.